Просто зараз долучаємо Івана Федорова, вже голову Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас з новою посадою. Раніше у вашому фокусі були окуповані території, зараз такий непростий регіон, Запорізька область. Розкажіть, будь ласка, яка актуальна ситуація станом на ранок 7 лютого, тому що триває, скоріше, ракетна небезпека. Що у вас? На жаль, за останню добу ворог обстрілював Запорізьку область більш ніж 180 разів. А на жаль, вчора на території Запорізької області, а саме, можна сказати, у фронтовому населеному пункті Степногірськ, ворог влучив в одну цивільну будину, де загинула жінка, якій є майже 70 років. І лише за вчора в нас щонайменше 5 раз на добу звучали повітряні тривоги. Тож все місто, на жаль, постійно, Запоріжжя постійно перебуває в очікуванні ворожих атак. Якщо ми взагалі візьмемо статистику з 24 лютого 2022 року і просумуємо кількість повітряних тривог, то всього 133 дні в цілому звучали повітряні тривоги. Тож я хочу, щоб всі собі уявили, в якому напруженні проживають мешканці на території Запоріжжя. Ворог беззупинно атакує і місто Запоріжжя, і Запорізьку область в цілому, яку ворог не контролює. Тож ситуація як була напруженою, так напруженою і залишається. Яка ситуація з населеними пунктами, які знаходяться близько до лінії бойового зіткнення? Оскільки ви вже відповідаєте за всю область, можемо ставити вам такі питання. Що там відбувається? Як живуть люди? Чи є забезпечення? Чи відбувається зараз якась евакуація? Тому що хоча б відчувається вже весна в країні, хочеться весни, але все ж таки календарно ще зима і погода не дуже сприятлива для життя без світла, води і тепла. На територіях, які проживають безпосередньо в містах, які знаходяться під постійними обстрілами на лінії бойових дій, проживає на сьогодні 623 сім'ї. Також слід зазначити, що проживає більш ніж 1200 дітей. Що стосується евакуації, то, звичайно, всім мешканцям, які проживають на фронтовій території, їм запропоновано виїхати, переїхати до більш безпечних місць проживання. Але, на жаль, ті, хто залишаються на сьогодні, приймають все ж таки рішення залишати в своїх будинках, в своїх оселях. Що стосується комунальної ситуації, то вона, на жаль, вкрай погана. Якщо ми візьмемо місто Гуляйполе, то воно вже більш ніж півтора роки знаходиться без світла, а як слідство, без тепла і майже без води. Вода також подається суто привозною. Така ж приблизна ситуація і на території нашого міста Оріхів, і також Степногірськ, майже така сама ситуація. Тож ті мешканці, хто проживають в містах та населених пунктах безпосередньо поблизу лінії бойових дій, вони майже не відчувають на собі жодних послуг цивілізації, тих, до яких ми всі звикли. Але чому вони приймають рішення залишитись, то скоріш за все, це єдина мета – це знаходитись вдома, так їм простіше сприймати це все, вони не готові до переїзду. З іншого боку, ми розуміємо, що в деяких населених пунктах Запорізької області проходила примусова евакуація, і вона також була вкрай ефективна тоді, коли, наприклад, дітей неповнолітніх вивозили з територій, які були під максимально активними атаками ворожими військами. І я впевнений, що найближчим часом, не дай Боже, ситуація загостриться, точно ми перейдемо до цієї практики для того, щоб захистити наших мешканців. Але з іншого боку, життя має продовжуватись, і ми маємо всіляко допомагати нашим мешканцям, які знаходяться навіть на таких територіях. Тож найближчим часом планую відвідати в чергове і Гуляйполе, і Оріхів для того, щоб всіляко забезпечити життєдіяльність і міст, і місцевих адміністрацій, і, звичайно, наших мешканців. Наприклад, на території Гуляйполя сьогодні залишається точно більше ніж 3000 мешканців, хоча раніше в цьому місті проживало більше ніж 30 тисяч мешканців. Але і цим 3 тисячам мешканцям ми маємо всіляко допомагати і приділяти увагу. Безумовно. А скажіть, будь ласка, які новини з окупації? Повідомлялося, що мелітопольці виселяють з осель. Що вони роблять у такій ситуації? Куди переселяються? Адже фактично залишаються на вулиці. І як все далі відбувається? Ворог прийняв рішення на тимчасово окупованих територіях, це стосується не лише Мелітополя, а всіх міст тимчасово окупованої Запорізької області, створити так званий проект «Спеціальний фонд житла». Що це означає? Вони сьогодні проводять масову націоналізацію. Ті мешканці, хто не приніс документи на квартиру особисто,
то все житло націоналізовано. Воно передається в спеціальний фонд, який створив ворог. І після того він це зі спеціального фонду буде роздавати житло приїжджим гастролерам на тимчасово окуповану територію. Тож, наприклад, якщо ворогу потрібно влаштувати якогось суддю або якогось прокурора на тимчасово окупованій території на роботу, то з цього спеціального фонду викрадене житло вони будуть передавати їм. Це масова практика. Чому вона масова? Тому що більш ніж 50% нашого населення виїхали з тимчасово окупованої території і не можуть власноруч прийти і передати свої документи. Навіть якщо родичі передають, навіть якщо за дорученням консульської служби, за довіреністю або будь-який документ, ворог не сприймає. І тому сьогодні єдиний шлях – це подавати особисто. Звичайно ж, наші мешканці не роблять цього, тому що не знаходяться на тимчасово окупованій території, а будь-який приїзд на тимчасово окуповану територію – це суцільна небезпека. Саме тому сьогодні ворог відбирає масово квартири, будинки. І в деяких прикладах наведу простий побутовий приклад. Якщо дружина виїхала, на неї оформлена квартира, а чоловік залишився на тимчасово окупованій території, він не може подати документи на цю квартиру, його просто вижгнуть зі свого житла. В будь-якому напрямку ворогу не цікаво, що буде відбуватися. Тобто вони таким чином намагаються повернути українців, які виїхали на підконтрольну Україні територію, чи навпаки вичавити тих, хто залишився? Точно навпаки вичавити, тому що ми маємо приклад, знову ж таки, сьогодні з українським паспортом єдиний шлях заїзду на тимчасово окуповану територію – це через аеропорт Шереметьєво. Якщо прилітає літак з 50 українцями, то проходить всі фільтраційні заходи лише 5 або 7, тож ми розуміємо відсоток. Але всі ті, хто не пройшли до їхніх будинків та до їхніх квартир, вже на наступний день приходять рашистські поліцейські на тимчасово окуповані території та забирають квартири. Тож у ворога не стоїть мети повернути наших мешканців, у ворога стоїть мета відібрати наше майно для того, щоб заселити своїми мешканцями. Пане Іване, до розмови з вами ми зараз повернемося. Є актуальні оновлення від міського голови Києва Віталія Кличка. Він повідомляє про те, що окупанти влучили у висотку в Голосіївському районі. І раніше ми казали в новинах ТСН про те, що туди вирушили вже пожежники. В Дніпровському районі вже відомо про двох постраждалих. І у Миколаєві, з чого ми розпочинали наш випуск, помер чоловік, якого шпиталізували після обстрілу. Про це повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сянкевич. Ми повертаємося до розмови з вами. Пане Іване, розкажіть, чи посилюється росіяни оборону на Запоріжжі? Який вигляд мають фортифікаційні споруди, які вони там будують? Чи зводять щось нове? На жаль, на протязі останніх півтора року вони, не зупиняючись, будують свої оборонні споруди. На сьогодні вони здебільшого будують в напрямку безпосередньо Бердянська і між тимчасово окупованою Запорізькою областю та тимчасово окупованою Донецькою областю, саме між Бердянськом та Маріуполем, ворог масово будує оборонні споруди. Як це виглядає? Це комплексні захисні споруди, які складаються як з вогневих позицій, як з мережі взводно-опорних пунктів та ротно-опорних пунктів, так і безпосередньо з вибухових загороджень, це міні-поля, а також невибухових, які вони звикли називати зуби дракону. Все це ворог робить для того, щоб ускладнити просування наших військових для звільнення нашої території. Але також слід зазначити, що ворог сьогодні будує не лише безпосередньо поблизу Запорізької лінії фронту. Вони будують також і в напрямку тимчасово окупованого Криму. Наприклад, від Мелітополя до тимчасово окупованого Криму ворог побудував також щонайменше 3 лінії оборонних споруд. Але що є вкрай важливим, що нашим військовим, нашим спецслужбам абсолютно добре відомо, і де ворог будує, і що ворог будує, і як ворог будує. І я впевнений, що наші військові знайдуть вихід, яким чином звільнити нашу територію. Тому що плани військових точно вони є незмінні. Хочеться запитати ще про навчальний процес. От по всій країні, коли відбувається тривога, дітлахи не йдуть до школи, залишаються вдома, хтось на онлайн-процесі навчання, хтось там пропускає уроки. В Запорізькій області, і як відбувається цей процес і в самому Запоріжжі, тому що ми знаємо, що росіяни останній час з особливою жорстокістю б'ють по Запоріжжю, що з навчальним процесом? Дякую, це вкрай актуальне питання для Запорізької області і для міста Запоріжжя також. І є
дві речі. Перш за все, ми розуміємо, що якість онлайн-освіти, вона гірша за офлайн-освіти. Ми розуміємо, що для батьків, коли діти сидять і навчаються онлайн, це також додаткові труднощі. З ними хтось має сидіти вдома, з ними хтось має контролювати навчальний процес. І тому є позиція окремої групи батьків, які настоюють на тому, щоб учбовий процес поновився якомога швидше. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що безпекові гарантії для дітей, яких ми будемо приводити до школи, це є пріоритет. І якщо ми приймемо рішення, щоб розпочати навчальний процес, то це точно відповідальність буде на владі за цих дітей і безпосередньо на організаторах та керівниках учбових закладів. Сьогодні відбувається наступним чином. Лише 25 шкіл на території Запорізької області працюють у зміщеній системі. Це ті школи, в яких є укриття, де під час тривог діти зможуть знаходитись, а в деяких укриттях навіть проводити навчальний процес. Яка є наша мета? Всі 100% дітей на території Запорізької області мають ходити в школи офлайн. Але для цього ми маємо підготуватись. Проінвентаризувати укриття, зробити все, щоб діти могли там перебувати під час тривог або проходити навчання, якщо тривога буде вкрай великий проміжок часу. Тож вже за ці перші три дні ми провели велику кількість нарад із представниками міста Запоріжжя, із департаментом освіти, із представниками СНС для того, щоб швидко зробити інвентаризацію, що потрібно зробити для того, щоб наші діти могли навчатися в школах і в найкоротший термін забезпечити безпечних умов розпочати учбовий процес. А також я впевнений, що на території міста Запоріжжя нам вдасться зробити один з унікальних проєктів безпечної школи. Це буде точно проєкт спільно з Міністерством цифрової трансформації, але ми про це повідомимо трохи згодом. Так, чекаємо на вас в наступних ефірах. Іван Федоров був з нами на прямому зв'язку, голова Запорізької обласної військової адміністрації.